Пенсіонер органів внутрішніх справ Тернопільщини подарувала вихованцям обласного навчального реабілітаційного центру спортивні тренажери. Особливим дітям особлива увага. За роки діяльності Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру добрими друзями і помічниками закладу стали міліціонери. От і цього 1 вересня люди у формі прийшли привітати його вихованців із Днем знань. Співробітники управління кадрового забезпечення обласної міліції побажали школярам легкого і сповненого нових відкриттів навчального року, цікавих занять, а найголовніше – міцного здоров'я. Адже навчаються в центрі діти з наслідками поліоміеліту і церебральним паралічем. Добрими словами, гості не обмежилися. Пенсіонер міліції Тернопільщини Марія Чубатюк передала у користування хлопчикам і дівчаткам два спортивні тренажери. Тренажери, щоб пішли їм на користь, щоб дійсно діти займалися, щоб поправляли своє здоров'я. Щоб все було у них добре. Дітлахам дарунок прийшов до вподоби, і вони пообіцяли старанно займатися на нових тренажерах. Адже для нас фізичні вправи – це найголовніше, бо якщо не займатися, ми стаємо слабшими, і наше тіло теж слабше стає, тому фізичні вправи для нас – це головне. Співробітники кадрового забезпечення обласної міліції, які тренують правоохоронців, пообіцяли вихованцям центру допомогти скласти оптимальну програму фізичних навантажень. І хочемо в майбутньому так само будемо приходити, допомагати, може роз'яснювати, які навантаження. Чим зможемо, тим будемо допомагати і відвідувати цей заклад. Так само будемо запрошувати до себе в спортзал, в управління. За підтримку і співпрацю правоохоронцям подякувала директор навчального реабілітаційного центру Ірина Король. В житті все дається складною працею. Їх наполегливість в спорті, наполегливість у навчанні дає їм можливість досягнути з вашою допомогою великих успіхів. Наші діти щиро моляться за кожного бійця, за кожного, хто захищає, стоїть сьогодні на захисті суверенітету і миру у нашій країні.